Вітаю підписчиків та глядачів мого каналу, може кому-то пригодиться. Втулка Морзе 4, переходна на Морзе 2. Так, треба сверло. І такого я потихеньку розсверлив на 10. Перед цим стуково одрізав, просверлив рівненько, тут центр був. На оправці. Оправку поставив, розсверлив, сквозне зробив. І потім розсверлив потихеньку, не спіша. Патрончиком воно тут прокручувалось, піджимав легенько, щоб сверло не зламати. І майже розточив потихеньку сверлом. Непогано, що вийшло. Там у мене розточна головка, купив за $9. Хранение, правда, не хороше, но ново. Так. І можна буде сверло поставити. Зараз цю різьбу наріжу на 12. Не спішу, потихеньку. І буде в мене переходна втулка. Сюди треба розточити отвір. І сальника поставити. Ось така штучка. Як не спіша, правильно сверло наточити. Можна розточити. Правда, кальонне. Так, дякую за увагу.